важливі події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Стрілянина у Херсоні, двоє людей у важкому стані. Хто відкрив вогонь? Лише на папері у Черкасах підприємці відзвітували про ремонт будинку, який навіть не розпочали, хто винен. Ні корупції. Силовики проводять масштабні обшуки в Укроборонпромі, що шукають. Тиснув чи ні, Дональд Трамп розкрив нові деталі розмови з Володимиром Зеленським, що відомо. Голосували сьогодні нардепи знову у турборежимі. Втім, тепер за відміну деяких своїх попередніх рішень. Також затвердили новий законопроект про столицю. Хто тепер керуватиме Києвом? Чим особливий новий документ? Які ще важливі питання розглядали нардепи? Дивіться далі. Турборежим у зворотньому напрямку не спрацював. Сьогодні Верховна Рада не змогла скасувати два закони, прийняті раніше. Документи зобов'язують використовувати касові апарати малим бізнесом, а також вводять можливість кешбеку. Тобто повернення покупцю грошей за товари, якщо підприємець не передав чеку у контролюючі органи. Скасувати законопроект просила їх авторка. Каже, після внесення правок законопроекти повністю поміняли свою суть. Крім того, під час ухвалення документу був порушений регламент. В день голосування по цим законопроектам були додані декілька сторінок до таблиці до другого читання. В цілому треба сказати, я не знаю, чи встигли всі народні депутати ознайомитися з таблицею до другого читання, але насправді поправки суттєво змінили норми закону, які розглядалися в першому читанні. Але в останніх сторінках, які були роздані 20 вересня, коли ми голосували з вами в залі, деякі поправки, до речі, відмінили основні принципи спрощеної системи оподаткування. Скасувати закони не вийшло. Перейшли до прийняття нових, але замість роботи над покращенням соціальних стандартів, підготовки до опалювального сезону чи бюджету на наступний рік, у полі зору народних обранців опинилася столиця. На розгляді чотири документи – основний і три альтернативні. Профільний комітет за варіант Олександра Ткаченка – представника за команди. Цей закон дає поштовх для того, щоб в районних радах, які поновлюються, кияни мали на районному рівні вплив на свій бюджет. Цей закон розділяє чітко всі системи влади в місті. В інших фракціях голосувати за законопроект відмовилися. Пояснюють, новий закон про столицю робить практично безправним мера, якого обирають люди, а от повнота влади дається голові адміністрації. Найгірший законопроект, який я читала в своєму житті, за якістю законотворчої дії. Почитайте, будь ласка, висновок ГНЕУ. Він суперечить Конституції, цей законопроект. Він суперечить закону про місцеве самоврядування. Він суперечить Цивільному кодексу. В сукупності цей законопроект просто повністю суперечить Конституції. І це не тільки мої слова. Головне науково-експертне управління Верховної Ради України, де працюють дуже розумні, грамотні люди, які багато років тільки цим займалися. Чорним по білому про це написала у своєму висновку, який на 21 сторінці говорить про те, що цей законопроект треба відкликати і повністю переопрацьовувати. Опозиція ж наполягає, перед тим, як ставити законопроект на голосування, розробники мали порадитися із громадськістю. Без відома київлян розробили законопроекти, які реально роблять бардак в Києві, породжують дуалізм влади. І от питання просте, хто буде відповідати за розчистку снігу в Києві, воно, якщо приймуться ці закони, воно без відповіді. Немає жодного відповідального. Тому що голова адміністрації в варіанті «Слуги народу», він має можливість заблокувати будь-яке рішення Київської ради, наложити вето, розглядати його від 7 до 30 днів, а мер міста, який обирається всіма київлянами, він перетворюється по правах на англійську королеву. Він не має жодних прав. І просто є такою церемоніальною фігурою, а його обирають всі київляни. Як це можливо? Звичайно, ми це не підтримуємо. Ми вважаємо, що це йде намагання захопити владу, враховуючи те, що часу вже небагато залишилось перед опалювальним сезоном, проблеми з землею. Давайте зараз захопимо владу в Києві, щоб не було якихось потрясінь. А це абсолютно хибний шлях ігнорувати думку київлян про розробку закону про столицю. От таким же чином, як по землі. Розробка закону повинна проходити за участю представників громади Києва.
Серед іншого, депутати сьогодні внесли зміни до закону про військову службу, відтермінували розгляд норми про кримінальну відповідальність, про незаконне збагачення. А от до призначення нового складу ЦВК справа не дійшла. Коли це відбудеться, у Зе-команді не уточнюють. Олександр Васильченко, Лариса Зубенко, Володимир Самченко, Денис Швець. Подробиці телеканал «Інтер». Сьогодні ж Верховна Рада мала розглянути скандальне питання щодо ринку землі в Україні. Через це під стінами парламенту від самого ранку зібралися тисячі селян та аграріїв, які виступають проти продажу землі. Утім, парламент розгляд цього рішення переніс. Що думають люди і чому протестують, дивіться далі. З 9-ї години ранку біля парламенту людно. Сьогодні тут зібралися тисячі аграріїв з усієї країни. Вимагають заборонити продаж українських земель іноземцям. Де-факто це означає доступ іноземного капіталу на ринок землі український. Кожна країна європейська мала перехідний період. Ми не розуміємо цього поспіху. У нас бідна країна. Нам потрібні доступні фінанси, з якими ми зможемо конкурувати. Для того, щоб ми могли зберегти той банк землі, на якому ми працюємо. Для того, щоб ми могли зберегти ті господарства, які вкладені кошти, взяті кредити. Ми маємо мати впевненість в завтрашньому дні. Запровадження ринку землі, ініційоване урядом, не передбачає продажу землі іноземним фізичним особам напряму. Проте відкриває можливості скуповувати паї юридичним особам. А вже за ними може приховуватися іноземний капітал. Вітчизняні фермери скаржаться, що в таких умовах вони стануть неконкурентоспроможними у власній країні. Адже на європейський ринок українському аграрію потрапити практично неможливо. А умови для ведення бізнесу в Україні і так не з легких. Простий приклад. У мене в районі є два господарства. Одне має канадський капітал, а друге – американський капітал. І от їхні керівники кажуть, у нас достатньо є грошей, щоб викупити всю свою землю орендовану, плюс ще всю вашу орендовану землю. Завтра заходить ринок, і вони предлагають гроші, вони викупляють мою землю. Що мені робити своїм господарством, де у мене 200 гектарів землі? Спродати, викинути техніку, взяти чермета, самому їхати в Польщу на заробітки. Прийняття запропонованого урядом закону про ринок землі може призвести до занепаду українського села, переконані в опозиційній платформі «За життя». Вони підготували альтернативний законопроект. Він забороняє продаж землі. Ці чотири аркуша, які отримав парламент від уряду, які називаються благозвучно закон про ринок землі, насправді це шлях до рабства. Тому що хто вам що не розповідав про те, що буде захищено від закупки іноземців? Абсолютно чітко написано, що там, в цьому законопроекті, може люба транснаціональна компанія відкрити в Україні представництво і купувати землю як український резидент. А враховуючи те, що в цих компаній набагато більше грошей, ніж у наших українських фермерів, то це є крайне величезна небезпека, що ця земля може бути перепродана в руках фінансових спекулянтів, які вже чекають, за нашими даними, коли можна буде приїхати і скупити землю. Мітингарі запевняють, готові влаштовувати акції протесту біля стін парламенту щодня. Тож, аби уникнути сутичок, нардепи пропонують провести всеукраїнський референдум з цього питання. Лариса Зубенко та Денис Швець. Подробиці телеканал «Інтер». Кадрові призначення Зеленського. На офіційному сайті президента з'явилося ім'я нового секретаря Ради національної безпеки та оборони. Хто ним став? У сюжеті моїх колег. Новим секретарем Ради національної безпеки і оборони призначено Олексія Данілова. Відповідний указ опублікований на офіційному сайті президента. Останні два місяці Олексій Данілов працював заступником секретаря РНБО Олександра Данилюка. Той склав повноваження цього тижня. Олексій Данілов має юридичну та історичну освіту. У 90-х був мером Луганська. На цю посаду вступив у 31 рік, ставши наймолодшим мером в історії міста. Згодом очолив Луганську облдержадміністрацію. У 2006 році Данілов обирався народним депутатом Верховної Ради України 5-го скликання. Був членом Комітету з питань будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Після розпуску парламенту пішов з політики. Майже рік Данілов працював заступником директора Інституту європейської інтеграції та розвитку.
У ЄС привітали схвалення формули Штайнмайера. А також відзначили українське керівництво за відданість мирним шляхам регулювання конфлікту. Про це йдеться в заяві Європейського Союзу, виголошеній сьогодні під час засідання постійної ради ОБСЄ у Відні. Серед іншого документів євродепутати наголосили, місцеві вибори на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей мають проходити виключно відповідно до українського законодавства після встановлення належних безпекових умов. А також повідомили, що з нетерпінням очікують на нові зустрічі у нормандському форматі. Із роз'ясненнями про те, що таке формула Штайнмайера, сьогодні до українців звернувся президент України. Чи хочемо ми завершення війни та повернення усіх українських територій? Так. На сьогодні існує єдиний майданчик, де ці питання можуть обговорюватись на найвищому рівні. Це зустріч у нормандському форматі. Чи могла вона відбутись найближчим часом? Ні. Чому? Бо на шляху до цього була одна перепона. Найбільша страшилка останніх тижнів – формула Штайнмайера. Давайте розберемось, що це за формула. Чи передбачає вона, що Україна визнає анексію Криму і відмовляється від Донбасу? Ні. Чи передбачає вона, що вибори на Донбасі пройдуть завтра і під дулом кулеметів? Ні. Чому 3 роки тому попередній президент України заявляв про початок роботи з імплементації цієї формули? Невже він хотів зрадити Україну? Ця формула каже лише одне. Коли має запрацювати так званий закон про особливий статус Донбасу? А саме, після проведення там місцевих виборів, які відбудуться за Конституцією України, законодавством України та після публікації звіту ОБСЄ на українсько-російському кордоні, з нашого боку повинні бути українські прикордонники. Має статись обмін полоненими. Я дуже прошу усіх зважено і спокійно підійти до ситуації та не піддаватись на маніпуляції і провокації деяких осіб. Нагадаю, у політичній партії «Опозиційна платформа за життя» неодноразово заявляли, що підтримують будь-яку формулу, яка призведе до миру, припинення вогню та загибелі людей, а також врегулювання конфлікту на Донбасі. Ми дуже задоволені, що почався реальний шлях до миру. Тому що ми розглядаємо виконання Мінських угод, а формула Штайнмайера – це механізм виконання Мінських угод, як єдиний шлях до миру, єдиний дипломатичний шлях тих, хто признаний всім світом, в тому числі є Мінські угоди, затверджені Радою безпеки ООН. І те, що почався цей шлях до миру, це дуже добре, ми це підтримуємо. І сьогодні на зустрічі з президентом країни ми також про це сказали. Що робити з трудовою міграцією зі Східної Європи та як уникнути тисяч нових смертей біженців у Середземному морі? Такі головні теми обговорювали сьогодні на сесії ПАРЄ. Нагадаю, вперше вона проходить без української делегації. Більше новин зі Страсбурга. Дивіться у матеріалі. За останні 6 років майже 19 тисяч біженців загинули, намагаючись перетнути Середземне море. З такої невтішної статистики розпочала роботу у четвер парламентська асамблея. Депутати дискутували, як вирішити проблему. Навіть зараз, поки ми говоримо, багато людей насмілюються подолати води Середземномор'я, щоб дістатися європейського берега. Незалежно від їх мотивації до такого небезпечного кроку, втеча від війни або бідності, зміни клімату чи щось інше, залишається фактом те, що дехто з них ніколи не вийде на берег, оскільки солоні води Середземномор'я стануть їхньою могилою. Після ранкових дискусій почались неофіційні зустрічі. Одна з них з українським режисером Олегом Сенцовим. Він приїхав розповісти, що у російських в'язницях залишаються десятки інших українців.
Організував візит Сенцова німецький депутат Франк Швабе. Він наразі працює також над змінами в регламенті Ради Європи, які, за його словами, мають допомогти ефективніше впроваджувати санкції. Це складна ситуація з непростими дискусіями, але зрештою ми зможемо оптимізувати наші правила. Цей світ не ідеальний, ця організація теж, але ми маємо бути готовими до роботи з країнами, які повністю ігнорують правила. І стосується це не лише Росії. Це, наприклад, Туреччина, Азербайджан чи Угорщина. Нам потрібні дієві інструменти. Сьогодні депутати мали познайомитися із головою української делегації. Зустріч була на порядку денному. Проте Єлизавета Ясько, яка була тут з неофіційним візитом, поїхала зі Страсбурга напередодні. В четвер я вже в Києві, бо треба зустрічатися з делегацією. Всі чекають на різні інсайти, щоб ми зустрілись вже. Все проговорили. Я, в принципі, на цей момент другого дня можу сказати, що реалізовано приблизно 80% з тих зустрічей, які планувалися. Вперше за багато років офіційної участі Україна в роботі ПАРЄ не брала. Верховна Рада вирішила не подавати повноваження нашої делегації. Таке рішення у парламентській асамблеї Ради Європи розкритикували, наголосивши, що Україна – важливий член організації, і закликали Київ до конструктивної співпраці. Рішення українського парламенту підтримали далеко не всі депутати. В опозиційній платформі «За життя» наголосили, подібні бойкоти можуть призвести до політичної ізоляції України і закликали делегатів натомість відстоювати у ЄС інтереси країни, а саме питання миру та врегулювання ситуації на Донбасі. Аліса Орлова, Олена Абрамович, подробиці, телеканал Інтер. Єврокомісія закликала країни ЄС не визнавати російські паспорти, видані жителям тимчасово окупованих територій Донбасу. Люди, що проживають на територіях ОРДЛО, зможуть звертатися за шенгенськими візами виключно у візові установи та консульства ЄС в Україні з українськими документами. На основі цих рекомендацій має бути сформована політика невизнання російських паспортів, які видають жителям Донбасу, наголошують у Єврокомісії. Жінка за мир. Про шляхи вирішення ситуації на Донбасі сьогодні говорили на міжнародному жіночому форумі у Києві. Торкнулися, зокрема, і питання імплементації формули Штайнмайера та відновлення соціальної справедливості для постраждалих внаслідок бойових дій. Усі подробиці в матеріалі Даніла Снісара. Жінки, мир, безпека. Платформа з незмінним гаслом зібрала під одним дахом рекордну кількість представниць прекрасної статі. На Київ Глобал Саміт цьогоріч більше ніж 1000 гостей. Це лідери думок, громадські активістки, політики та культурні діячі. Мета у них спільна – вирішення актуальних суспільних проблем завдяки жіночим зусиллям. Продемонструвати вирішальну роль жінок як у дипломатичних переговорах щодо уникнення збройних конфліктів, так і в умовах відбудови миру в нашій державі. Врахування гендерного питання у процесі формування мирних домовленостей та залучення жінок до усіх механізмів. Сьогодні роль жінок як ніколи важлива, тому що жінки – головні агенти змінень в Україні. Ми бачимо, як зараз, коли наметились тільки контури реальних шагів до миру, і ми абсолютно підтримуємо політичну волю Володимира Зеленського, підписання соглашення в Мінську, готовності реалізації Мінська. Жінка – це та м'яка сила, яка може путем свого прикладу, толерантності, взаємоуваження, партнерства об'єднати зусилля для того, щоб в нашій країні рівень взаємодействия, взаимопонимания и мирного урегулирования конфликта были максимально успішними. Врегулювання ситуації на Сході, повернення територій та звільнення полонених – головні теми на дискусійній платформі, яка хоч і жіноча, та все ж під пильними поглядами впливових чоловіків. Найтривалішою видалася розмова про так звану формулу Штайнмайера. Тлумачити її присутнім взявся Юрій Бойко. А сама формула – це просто централізація проведення виборів і вступ закону про особливий статус. Нічого там екзотичного, як то кажуть, політичного, нічого там немає. І весь цей галас, він виник тільки тому, що націоналістичні партії, які правили бал в парламенті останні 5 років, і ці націоналістичні партії, опинившись поза парламентом, сьогодні використовують оці переговори і початок мирного процесу як каталізатор для того, щоб нагадати про себе. А саме головне, що збираються провести зустріч в нормандському форматі, на якій повинна бути прийнята програма
продовження мирного процесу і завершення війни. Торкнулися й теми українських заручників, щодо звільнення яких домовленостей найчастіше досягнути не вдавалося. Досягнути основного нашого завдання, мого завдання, з яким я прийшла на переговори в Мінськ, звільнити людей, які знаходяться сьогодні під вартою, мені поки що не вдалося, навіть при тому, що там гендерна рівність, при тому, що я прийшла саме з таким бажанням. Це говорить про те, що взагалі-то не питання статі є головним. Головним є питання бажання. Демократичне суспільство вимагає від кожної людини, і, зокрема, і жінки, вже нового рівня бачення світу, нового інтелекту, нового глобального підходу до світових процесів і до процесів в державі, де жінка живе. Усі ініціативи, про які говорили на форумі, учасники планують втілювати практично. Першочергово вирішуватимуть соціальні проблеми постраждалих внаслідок бойових дій. Даніл Снісар, Василь Мановщиков, подробиці, телеканал «Інтер». На Донбасі поранено українського бійця. Про це повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Режим припинення вогню на сході України за минулу добу порушували 21 раз. Проти українських бійців застосовували стрілецьку зброю та заборонені Мінськими угодами міномети. Втрат серед особового складу об'єднаних сил немає. «Подаруй життя героям» – така акція відбулася в одній з дніпровських лікарень для поповнення запасів донорської крові. За 3 роки це вже 18-та акція. Олена Мандалюк продовжить. Від самого ранку біля лікарні зібралися сотні городян. Це студенти, рятувальники та курсанти університету внутрішніх справ. Хочуть здати кров. Ми всі не безразлічні, і не важливо, хто ти – курсант чи звичайний студент. Ти повинен допомагати, незалежно від твого положення. Це просто допомога. У фоє лікарні за перші півгодини акції понад 200 людей зголосилися стати донорами. У коридорах черги чекає Володимир Ніколаєв. Йому 74 роки, за все життя, каже, здав більше 500 літрів крові. У руках тримає свою донорську книгу. Перший запис у ній датований 1976 роком. Видите, жовтого цвіту. А от це вклеєні всі нові. Тому що вони давним-давно кончилися. Володимир Ніколаєв за донорство нагороджений званням Героя України. Сьогодні здає кров 738 раз. Все в порядку. Живемо далі. І продовжуємо. І будемо сподіватися, що ще зможемо. Як можна далі. У лікарні Мінімечникова щодня проводять більше 100 операцій, щодня доводиться приливати кров. А коли йдеться про поранених бійців зі Східного фронту, то для їх стабілізації може знадобитися не один літр життєдайної рідини. Зараз у реанімації 2 військових у вкрай тяжкому стані. Наші лікарі борються до останнього, щоб вони мали шанс вижити. Стараємося робити все можливе, в тому числі переливаємо кров. Один із них вже отримав около 8 літрів крові наших дніпровців. А всього за це время перелито більше 3 тонн крові і спасено 3 тисячі людей, пострадавших в зоні АТО. За час конфлікту на Донбасі для реабілітації поранених Дніпропетровський обласний банк крові надав медзакладам 800 літрів плазми та 1100 літрів компонентів крові. Этот неснижаемый запас крови, он должен быть всегда в учреждениях службы крови. И у нас около 100 на 100 пострадавших всегда есть такой запас. Поэтому доноры нам нужны всегда, ежедневно, ежеминутно. Тож Дніпропетровський обласний банк крові закликає донорів відгукуватися і на такі масові акції і самостійно долучатися до порятунку людей, нехай і незнайомих. Олена Мандалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Силовики проводять обшуки в «Укроборонпромі». Про це вчора повідомили у прес-службі Нацполіції. Слідчі дії тривають на підприємствах Житомира та Києва. Подробиці далі у матеріалі. Обшуки здійснюють на території Житомирського та Київського бронетанкових заводів. Що саме шукають правоохоронці, поки невідомо. У поліції наголосили, справа стосується привласнення бюджетних коштів під час закупівлі комплектуючих до бронетанкової техніки. Слідчі дії проводять спецпідрозділ КОРД та військова прокуратура. На фотографіях, опублікованих на сайті Національної поліції, видно, також ведуться допити чиновників. Нагадаю, ще влітку Державне бюро розслідування відкрило справу про зловживання службовим становищем чиновників.
засновників Національного банку України. Мова про надання у 2016 році дозволів підприємствам «Укроборонпрому» здійснювати авансові платежі у валюті без згоди НБУ. На думку правоохоронців, у такий спосіб могли виводити гроші в офшори. У той же час пов'язують обшуки в «Укроборонпромі» з кримінальними справами, фігурантом яких є Петро Порошенко. Детективи НАБУ повідомили про підозри трьом особам у створенні корупційної схеми, що завдала збитків «Укрзалізниці» в особливо великих розмірах. Про які суми йдеться, дивіться далі. Понад 20 мільйонів гривень завданих збитків та замах на заволодіння ще 44 мільйонів «Укрзалізниці». Йдеться про постачання метизної продукції на філію «Укрзалізниці» ДП «Укрзалізничпостач» за вдвічі завищеними від середньоринкових цінами. За версією детективів НАБУ, фігуранти по справі посприяли перемозі у конкурсних торгах заздалегідь визначеному підприємству. Досудове розслідування цього конкретного епізоду триває. Вчора, я нагадаю, детективи бюро під процесуальним керівництвом прокурорів САП повідомили про підозру екс-народному депутату України та ще двом особам. Колишньому народному депутату повідомлення про підозру було вручено особисто двом іншим підозрюваним, оскільки їхнє місце знаходження наразі невідомо слідству, було повідомлено у спосіб, передбачений процесуальним законодавством. Що це означає? Що відповідно до Кримінального процесуального кодексу повідомлення про підозру було надіслано за адресою їх проживання та місцем роботи. Цього достатньо. Нині слідством встановлені вже 10 фігурантів злочину. Їхні прізвища поки не розголошують. Розслідування НАБУ та САП розпочали ще у січні 2016-го. Перші підозрювані, серед яких представники комерційних структур і службовці «Укрзалізниці», були затримані в липні 2016 року. Їхні справи вже направили на розгляд суду. В Ужгороді відбувся черговий суд над підозрюваними у наркоторгівлі. Прокуратура в апеляційному суді просила не випускати їх з-під варти або ж встановити розмір застави не менше мільйона гривень. На чиєму боці Феміда, знають наші кореспонденти. Канабіс зберігав для власних потреб, а решту підкинули, виправдовується підозрюваний. Затримали його ще 17 вересня. Відтоді чоловік під домашнім арештом. У мене знайшли чуть-чуть травки 0,02. Це моє було, да, я признався. А то я перший раз бачив. Чоловіка та ще 8 фігурантів справи підозрюють у налагодженні схеми збуту наркотиків по всій області. Усіх їх заарештували у середині вересня. Тоді в Ужгороді провели 40 обшуків і вилучили наркотичних речовин більш як на півмільйона гривень. Зараз прокуратура просить узяти підозрюваного під варту. А якщо й призначати заставу, то не менш ніж 960 тисяч гривень. Клопотання прокурора суд задовольняє лише частково. Що становить 153 680 гривень. Роз'яснити, що підозрюваний ПАП або заставодавець мають право в будь-який момент нести заставу в розмірі визначеному в ухвалі. Близько мільйона гривень застави вимагає прокурор іще для одного фігуранта справи. Його вважають головним у банді. Під час затримання у чоловіка вилучили чималу суму грошей, наркотичні та психотропні речовини, а ще він хоче далекий, але родич слідчого судді, який на попередньому засіданні призначив заставу у розмірі 144 тисячі гривень. Стороною обвинувачення взагалі не додано жодного документу, який би підтверджував і давав змогу слідчому судді дійти до якогось знаменника, який фінансовий рівень взагалі має мій клієнт. Хоча на фото, оприлюднених після затримання чоловіка, добре видно велику кількість валюти. Крім того, підозрюваний втретє під слідством. До цього з-під варти чоловік уже виходив під заставу. Особа раніше неодноразово судима за збут наркотичних засобів. Крім того, на даний час так, по суті, справи не розглянуті, але розглядається двома судами області. Після наради суд виніс рішення залишити під вартою з можливістю вийти під заставу у більше як півмільйона гривень. Разом з тим юрист Віталій Грегор дивується, чому фігуранти проходять у справі як окремі злочинці, а не група. Незрозуміло, чому немає організованої групи. Тобто це теж таким каменем примкнення. Бо це би було 12 років, це особливо тяжкий злочин, і тоді суд би міг застосувати мільйон чи два. Тільки після з'ясування обставин злочину, кажуть, у прокуратурі зможуть його кваліфікувати. Наразі ж у підозрюваних є 10 днів, аби внести заставу. Оскарженню рішення апеляційного суду не підлягає. Катерина Сиркова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. У Черкасах приватна компанія-управитель відзвітувала про ремонт покрівлі в одному з будинків. Щоправда, мешканці цього ремонту так і не побачили. Чому дах досі протікає, розбиралися наші кореспонденти. Тріщини, постійна вологість і грибок на стінах. Такий вигляд має квартира Лідії Донець. Коли на вулиці дощ, то у неї потоп. Пенсіонерка мешкає на 5-му поверсі під самим дахом. А це на голови чуть не впало. Отпало було.
Я лежала, воно мимо мене. Подібна ситуація майже на всіх верхніх поверхах будинку, а все через діряву покрівлю. За 50 років її жодного разу капітально не ремонтували. 3 місяці тому місто відмовилось від ЖЕКів і передало багатоповерхівки в управління приватній компанії. З цими нововведеннями люди сподівались, що нарешті дах полагодять. І от ремонт провели. Принаймні в газеті про це відзвітували. Менше ніж за місяць нової якості, майстри нової якості відремонтували покрівлі в багатоповерхових. Вулиця Смілянська, 106-02. А вони його зробили? Ну, звісно, не робили. Вони сказали, частково в останньому під'їзді лапку налатали якусь там. Все. Покрівлю управительська компанія поміняла над однією квартирою. Мешканці розповідають, робітники компанії провели ремонт у підвалі. Замінили труби теплопостачання, а от будівельне сміття після себе так і не вивезли. Пан Василь розповідає, квартплату управителю вони сплачують вдвічі більшу, аніж комунальній службі. А от за що саме досі не знають. Ми навіть не знаємо, які вони послуги повинні нам надавати. Договорів ні з ким немає. Не заключалося ні з ким договорів. Керівник компанії запевняє, мешканці неправильно зрозуміли звіт у газеті. Мовляв, на ремонт покрівлі управителю надійшла заявка лише від однієї квартири. Над нею роботи і провели. А от щодо ремонту в підвалі, треба розбиратися. Мені не потрібно дивитися, як ця робота проведена. Робиться робота, після того робиться гідроіспитання системи. Є люди, які займаються перевіркою виконання якості робіт. Перевірити кошторис і перелік проведених робіт можна, надіславши запит управителю. Хоч договір на управління будинками уклали між містом та компанією, контролювати якість виконання робіт людям доведеться самим, пояснюють у мерії. Якщо робота виконана неякісно, можна вимагати у надавача послуг чи управителя, щоб цю роботу просто переробили на власний рахунок. Якщо люди звернуться до нас, тоді будемо включатись ми. Ми не можемо ходити і перевіряти кожний крок управителя. Щоправда, мешканцям будинків про ці тонкощі ніхто з чиновників і представників компанії не розповідав. Адже більшість черкащан договорів з управителем в очі не бачила. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Смертельна аварія на Кіровоградщині. Легковик збив велосипедиста. ДТП сталося на трасі при в'їзді з міста Олександрія. Велосипедиста госпіталізували, однак від отриманих травм він помер. За кермом автівки був представник місцевої поліції. Відкрито кримінальне провадження. Обставини інциденту з'ясовують. Ми отримали повідомлення від чергової частини ГУНП про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася в місті Олександрії за участю водія правоохоронного органу, який допустив наїзд на велосипедиста. В результаті ДТП велосипедист був доставлений до Олександрійської центральної районної лікарні з тілесними ушкодженнями, де 3.10.2019 року о 6 годині 15 хвилин помер. Водій перебував на місці пригоди, він повідомив про це в чергову частину та викликав швидку медичну допомогу. З місця події він не зникав. Масове отруєння в Конотопі, що на Сумщині. Там до лікарні з симптомами харчового отруєння потрапили 11 студентів одного з місцевих професійно-навчальних закладів. Наразі всі постраждалі в інфекційному відділенні. Черговий лікар звернувся до поліції. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. З'ясувалося, що всі студенти впродовж дня вживали їжу як у їдальні училища, так і в міських закладах громадського харчування. Що саме спричинило масове отруєння, встановить слідство. Стрілянина в центрі Херсона. Двоє людей отримали поранення. Як пояснили поліції, невідомі на чорному позашляховику з помпової рушниці обстріляли іншу автівку. В салоні перебувало двоє чоловіків. Зараз вони в важкому стані в лікарні. На пошук та затримання нападників підняли всі сили поліції. В місті оголосили план перехоплення «Сирена». Примітною ознакою машини стрільців є іноземні автомобільні номери. Дійшло повідомлення про стрільбу по вулиці Тераспільській в місті Херсон. На місце прибула слідчо-оперативна група Херсонського відділу поліції та було встановлено, що з невідомої зброї було здійснено декілька пострілів в 2 громадян. Дані громадяни були госпіталізовані до лікарні, де їм надана медична допомога. Збройний напад у штаб-квартирі поліції в Парижі. Чоловік, який був на адміністративній посаді у цій установі, атакував поліцейських. Від ножових поранень загинуло 4 правоохоронців. Самого нападника застрелили. Його мотиви залишаються невідомими. Чоловік довгий час працював у штаб-квартирі поліції, мав гарні стосунки зі своїми колегами.
Він убив 4 чоловіків. Наразі точно назвати їхні посади ми не можемо. Мотив на даний момент невідомий. Може, він з'їхав з глузду, чи в нього були на це інші причини, ми не знаємо. Ще зарано говорити про це. Нападник працював у цій будівлі 20 років. За цей час з ним не виникало жодної проблеми. Откровення від Дональда Трампа. Чому він розблокував військову допомогу Україні? Що думає про розмову із Зеленським? Хто насправді написав скаргу, яка може коштувати президенту крісла? Дмитро Новченко шукав відповіді на ці питання. Про телефонну розмову із Володимиром Зеленським Дональд Трамп згадує чи не щодня. І щоразу наводить слова українського президента, що тиску на нього не було. Мабуть, вважаючи це одним з головних доказів, що імпічмент не потрібен. Так само, вийшовши до журналістів у Білому домі, він знову почав цю розмову. І хоча формальний привід зустріч із президентом Фінляндії зовсім не передбачав, що українську тему знову будуть обговорювати публічно, Трамп у своїх відповідях постійно повертався до неї. Україна? Ми хочемо їм допомогти. І мені подобається новий президент. Знаєте чому? Тому що він був щирим, тому що сказав, на мене не здійснювався тиск. Маючи на увазі, президент США не тиснув. Він це сказав. Тільки одне це речення має все зупинити. Це він сказав, що жодного тиску не чинили. Та можна навіть і його не питати. Все, що треба, перечитайте роздруківки телефонної розмови. Трамп вкотре спростував, що начебто просив про послугу – розслідувати в Україні справу сина Байдена. Пояснив, що на публікацію розшифровки телефонного дзвінка його адміністрація отримала дозвіл у Києві. А ще, фактично вперше, публічно розказав, чому відновив військову допомогу Україні, яку заморожував Білий Дім. Мовляв, поступився проханням конгресменів, які йому дзвонили. Саме ж призупинення пояснив відсутністю реальної допомоги Києву від Європи і корупцією, яку мав дослідити. І з чим були проблеми, так це два питання. І найголовніше, в Україні ще до Зеленського була небачена корупція. Гігантська. Більше, ніж в будь-якій країні. Фактично їх називали найбільш корумпованою державою світу. І я не хотів давати гроші країні, яка має таку корупцію. Трамп додав, Україна ближче до Європи, ніж до США, отже, європейці мають допомагати у першу чергу. Ну а далі, гучно коментував тему, яка в Америці зацікавила багатьох. «Нью-Йорк Таймс» з'ясувала, голова Конгресового спецкомітету з розвідки Адам Шифт дізнався про скаргу на Трампа, яка здатна призвести до імпічменту, ще за кілька днів до того, як її фактично написали. І це, схоже, перша публікація газети за багато років, яка президенту сподобалася. Це скандал, що він все знав заздалегідь. Я навіть піду далі, я думаю, можливо, він навіть допомагав її писати. Це ж все сфабриковано. Ось визнаєте, повністю сфабриковане. Трамп вчергове закликав встановити, хто передав скаржнику дані про його розмову із Зеленським, і назвав цю людину шпигуном. І в цьому, схоже, буде його головна лінія захисту. Довести, що американський майор Мельниченко діяв не сам, що його скаргу допомагали писати противники чинної адміністрації. І якщо Трампу вдасться знайти цьому докази, вони, вочевидь, дещо поліпшать громадську думку. Але навряд чи змінять настрої в Конгресі. Із Вашингтона Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Цілеспрямований Джонсон, прем'єр-міністр Великої Британії, має намір знову просити королеву Єлизавету ІІ про призупинення роботи парламенту. На цей раз відстрочку Джонсон хоче невеличку, лише до 14 жовтня. І пояснює її виключно технічними питаннями. Треба підготуватися до виступу її величності на відкритті нової сесії уряду, призначеного, власне, на цю дату. Раніше Борис Джонсон вже намагався відправити парламент на канікули з 10 вересня до 14 жовтня і у такий спосіб хотів відсторонити законодавців від будь-яких дій щодо Брекзиту, призначеного на 31 жовтня. Тоді він сказав, Британія покине ЄС у цей день з угодою або без. Але Верховний суд рішення голови уряду згодом скасував. В Єрусалимі розпочалися попередні слухання щодо звинувачень прем'єр-міністра Ізраїля Бен'яміну Нетаньяху у корупції. Йому, зокрема, закидають шахрайство, хабарництво та зловживання довірою. Нетаньяху в суді представляє команда із 12 адвокатів. Упродовж 4 днів вони мають подати генпрокурору свої аргументи. А той до кінця грудня повинен вирішити, чи висувати Нетаньяху офіційні звинувачення. Сам прем'єр усе відкидає, а себе називає жертвою полювання на відьом.
Напередодні ми представили половину наших аргументів у справі, донесли свою позицію до суду, надали чіткі й правдиві докази, деякі з них нові і, можливо, несподівані. Усе, що інкримінують нашому підзахисному, можна трактувати по-різному. Тому ми сподіваємося, що врешті справу проти нього закриють. До яких хвороб призводить Брекзит, яку нову професію відкривають для себе жінки в Саудівській Аравії, чому Пласідо Домінго більше не виступатиме в Сполучених Штатах? Про це та інше далі у нашому огляді. Щонайменше 9 осіб стали жертвами тайфуну Мітаг у Південній Кореї. Ще кілька десятків постраждали. Найсильніша стихія вдарила по південних регіонах країни. Дощі спричинили зсуви ґрунту і повені. У деяких місцях води по пояс, автівки буквально пливуть вулицями. Сильний вітер зруйнував понад 100 будинків і ще 50 тисяч знеструмлені. Мітаг – вже 18-й за рік ураган у Південній Кореї. У Мексиці знову прокинувся вулкан Попокатепетль. Гора, що димить, а саме так у перекладі звучить його назва, почала викидати дим та попіл на висоту майже 2 кілометри. Місцева влада запевняє, загрози для людей немає. Але тим, хто живе неподалік, радять зачиняти вікна, а на дворі надягати маски, щоб захиститися від попелу. Найбільше виверження цього вулкана сталося 19 років тому. Тоді довелося евакуювати 50 тисяч жителів. Брекзит-психоз. Британець потрапив до лікарні, бо надто переймався через вихід країни з ЄС. Після референдуму 2016 року 40-річний чоловік спершу годинами сидів у соцмережах, коментував новини і писав гнівні пости. Потім почав гірше спати. Консультації лікаря, антидепресанти і снодійне не допомагали. У пацієнта з'явилися галюцинації і параноя. Врешті чоловіка ушпиталили. Нині, за словами медиків, його стан в нормі. Хоча почалася хвороба 3 роки тому, описали незвичний стан науковці лише зараз. Жіночий призов. У Саудівській Аравії представницям прекрасної статі дозволили служити в армії. Відтепер громадянки королівства зможуть стати рядовими солдатами, а також претендувати на офіцерські посади в сухопутних, воєнно-морських і повітряних силах. Права жінок в консервативній країні останнім часом значно розширились. Торік саудійкам дозволили кермувати автомобілем, а нещодавно виїжджати за кордон без згоди чоловіка-опікуна. Пласідо Домінго пішов з посади директора оперного театру Лос-Анджелеса. Співак очолював його останні 16 років. Усе через секс-скандал. Улітку 20 жінок заявили, що музикант домагався їх ще 30 років тому. Після цього кілька концертних майданчиків розірвали з артистом контракти. Усі виступи іспанського тенора в Штатах скасовано. Маестро звинувачення відкидає і обіцяє повернути своє чесне ім'я. Перший трейлер комедії «Історія Девіда Копперфілда» з'явився у мережі. Режисер нового фільму Армандо Іануччі – автор нашумілої стрічки «Смерть Сталіна» – найсмішнішої європейської комедії за версією European Film Awards. На створення нової картини Армандо надихнув роман Дікенса «Девід Копперфілд». На шляху героя, який шукає щастя, постійно трапляються перешкоди, які той долає в кумедний спосіб. Дата виходу стрічки у прокат поки що невідома. Розбійник з великої дороги в індійському штаті Ас-Ам слон зупинив автобус і влаштував у ньому обшук. Нишпорив хоботом по салону, аж поки не знайшов пакунок з продуктами. Очевидці кажуть, тварина, ймовірно, була голодною і на автодорогу вийшла на пошуки їжі. Пасажирам 2 години довелося чекати, поки велетень не рушить назад до лісу. Найбільший в Україні медіаосвітній проект «Інтершкола» відкрив новий курс для абітурієнтів. За якими критеріями обирають студентів та хто їх навчатиме, дивіться далі. 14-й рік поспіль розпочинає свою роботу медіаосвітній проект «Інтершкола». Його створили для творчих людей, які мають бажання працювати на телебаченні та в кіноіндустрії. Сейчас 90 наших новых студентов зайдет в эти стены. Уже 2-й год подряд акцентом, кроме телевидения, является кино. Не секрет, что это сейчас очень популярное направление. И у нас есть отличные преподаватели, отличная программа для того, чтобы наши ребята смогли снимать и короткометражные фильмы, и большое игровое кино. Ну и, конечно, такие актуальные сейчас сериалы. Среди лекторів інтершколи відомі телеведучі, актори та режисери. Я думаю, что каждый должен считать себя гением. А если заранее думать о том, что вот он не очень способен, а вот тот да, это все такое,
нічого не вийде. Треба думати, що ти народжений для режисури, для звукооператорства. За всі роки роботи медіапроект випустив 6 тисяч кваліфікованих медійників. Є й такі, хто навчається в інтершколі на кількох спеціальностях одночасно. 6 місяців тому прийшов в інтершколу навчатися на телеведучого. Пройшов у мене курс навчання, і після цього мене взяли працювати на телеканал «Інтер». Я зараз працюю адміном у одному з проєктів. І мені телеканал «Інтер» надав можливість зараз навчатися ще раз, але вже на продюсера. Керівництво інтершколи зазначає, бажаючи ще можуть зареєструватися на навчання. Набір студентів триватиме до кінця жовтня. Якщо хтось із ребят ще не встиг к нам присоединиться, то в течение октября ви можете присоединиться к проекту «Інтершкола» і отримати спеціальність продюсер, режисер, оператор, або сценарист-редактор. Богдан Журавель, подробиці, телеканал «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua», а завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.